Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі, долучайтеся до нашого ефіру. З вами в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Друзі, це проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». І, власне, ви можете теж долучатися до нашої компанії за студійним телефоном 233-2011, код Запоріжжя 061. Долучатись можна і до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 9 червня на офіційному сайті Запорізької міської ради з'явилося розпорядження міського голови номер 140 від 5.06.2020 про затвердження положення про консультаційну раду внутрішньопереміщених осіб при Запорізькому міському голові та складу консультаційної ради. Яка ж мета її створення, що саме зміниться для внутрішньопереміщених осіб затриманням радою офіційного статусу? Будемо шукати відповіді сьогодні саме на ці питання. З нами в студії Світлана Ванюхіна, співзасновниця громадської організації «Донбаська ініціатива міст». Вітаємо вас. Вітаю. Та Олена Макая, соціальний працівник благодійної організації «Благодійний фонд сподівання». І вас вітаємо в нашій студії. Доброго дня. Отож, спочатку хотілося б все ж таки дізнатися, як довго йшли до того, щоб консультаційна рада таки з'явилася і ще й отримала офіційний статус у Запоріжжі. Почнемо з того, що ми, починаючи з 2014 року, всі, хто зараз увійшов у консультаційну раду, займалися питаннями щодо прав ВПО та інтеграції в громаду. Тобто ми всі працювали у різних організаціях, громадських ініціативах, щоб тим людям, які постраждали в результаті конфлікту воєнного, було якось більше комфортно розпочати нове життя. А цього року, в січні, ми розпочали діалог з місцевою владою щодо питання створення такої консультаційної ради. Ми внесли свою пропозицію, і вона була, в принципі, підтримана. Ніяких перепонів ми не відчули. Тобто місцева влада пішла на зустріч нам з такою ініціативою. І якщо б не карантин, можливо, це все було більш оперативно. І ми могли отримати цей офіційний статус ради вже в березні. Якраз у нас був план, але ці всі плани, як і інші, як стосовно всього, що відбувається зараз, були порушені саме впровадженням цього карантину. Ми працювали в віддаленому режимі, спілкувалися із заступниками голови, з самим головою, як ми це могли робити. Може, Олена хоче додати щось, але ми дуже раді, що все-таки фінал успішний і що це відбулося, і що ми можемо виступати від громади переселенців офіційно і вести діалог з місцевою радою таким чином. Основна мета створення консультаційної ради. Основна мета – це спілкування з владою, між владою, ВПО та людьми, які допомагають вимушеним переселенцям. В нас наразі проходить анкетування, ми дивимося, які є потреби у переселенців на даний момент, бо багато вже чого вирішено, а багато нових запитань з'явилось. Окреме таке найвелике запитання в нас – це проблема з житлом. Звісно, це буде розглядатися в першу чергу. Та ще багато інших, як, наприклад, діти постраждали від бойових дій, таке інше. Що це за анкета? Власне, ви вже почали розглядати про які питання. Як це анкетування відбувається? Онлайн чи все ж таки ви виходите на вулиці міста? Чи яким способом? Зараз у нас є декілька шляхів оцінки потреб переселенців. Це анкетування відбувається в два етапи. Тобто зараз ми проводили експертне оцінювання, тобто ми спілкувалися
ми знайшли підтримку міжнародної організації, яка допомогла нам зробити це професійно. Ми долучили спеціалістів-соціологів, які розробили анкетування для тих експертів, які працюють з переселенцями. Це було опитування саме експертне. Зараз ми розробляємо щось подібне, але для цільової аудиторії, тобто для переселенців, щоб вони з власного досвіду дали запитання на питання, які зараз їх турбують, що зараз найактуальніше, враховуючи коронавірус чи ще інші, тобто зовнішні чинники, які впливають на ситуацію. Ми після створення ради, після нашого початку роботи вже плануємо також представити результати цього опитування. Воно зараз в процесі, але ми будемо це представляти як офіційний там документ, оформлене, і все буде, відповіді всі отримають. Суспільство, яке повертаючись до питання консультаційної ради, що заважало її зробити раніше, не в 2020 році? Не можу сказати, що щось заважало. Ми на своєму рівні намагалися вирішувати питання. Тобто ми всі працюємо в якихось організаціях, нам адресно до нас зверталися, ми допомагали точково, так би мовити. Якимось чином люди ще не відчували себе мешканцями Запоріжжя на початку, тому не мали такої мети зробити цей орган. Але вже коли 5 років ми тут мешкаємо, ми вже повноправні мешканці Запоріжжя, ми відчуваємо себе частиною цього міста, і ми вирішили, що треба вже не точково це вирішувати питання, а централізовано, щоб координувались вони саме наверху, на горі. І щоб ми не бігали, вирішувати одну проблему, а робили це якось організовано, і щоб ця проблема була вирішена раз і назавжди, і щоб ми не поверталися до цього кожного разу. Внутрішньо переміщені особи вже відчувають себе містянами. А містяни вас вже відчувають своїми? З власного досвіду можу тільки сказати, що, в принципі, я давно вже не зустрічала ніяких проблем, щоб мене якось дискримінували. Але на початку таке було. Можливо, це ще моє ставлення до людей і до їх власної думки. Кожен має свою думку, але зараз мені здається, що місцева громада вже змирилася з тим, що ми є. Можливо, хтось в цьому вбачає якісь плюси і переваги. Можливо, комусь щось не подобається, але ми завжди відкриті до діалогу і намагаємось нашу діяльність якось спрямовувати не тільки на потреби переселенців. Ми охоплюємо і інші категорії громадян, яким може бути цікава і корисна наша діяльність і ті питання, які ми вирішуємо. Чи відкрита була влада весь цей час до вас? Якщо ви маєте на увазі місцеву чи місцеву? Як сказати, я би так... Спочатку нам допомогли дуже, нам надали гуртожитки міста компактного поселення. Це був дуже великий крок до нас, і дійсно це спочатку було дуже востребовано. Це перші 2 роки? Це перші, так. Да. Але ж так ми вважали, що війна скоро закінчиться, і ми повернемося додому, і цих міст компактного поселення нам вистачить. Але так трапляється, що війна не закінчується, і ми вже майже стали такі самі, як і місцеві містяни. Вибачте, будь ласка, дуже нервую, дуже гостра тема для мене. Так, і ми вже запоріжці, тому в нас з'явились нові потреби. Тому нам треба якось це вирішувати на більш високому рівні. Про проблеми, про потреби та про реакцію на створення консультаційної ради послухаємо коментар переселенки з Донецька Оксани Камишевої саме зараз. Хочу сказати, що життя переселенців в Запоріжжі, воно не є легким.
Кожного дня виникають питання, пов'язані з цим статусом. Це звернення до державних органів, доступ до послуг, участь у виборах та багато-багато інших різних проблем. Але найголовнішою проблемою так і залишається придбання власного житла, бо оренда на сьогоднішній день все стає дорожчою та дорожчою. Так, я знаю, що на сьогоднішній день існують дві державних програми з придбання житла. Це 50 на 50, яка є дуже коштовною для моєї родини. А друга – це іпотечне кредитування, до якої, на жаль, доступ вже закрито. Про створення консультаційної ради ВПО Запоріжжя я дізналася зі сторінок Фейсбуку. Маю дуже велику надію на цей орган, бо сподіваюся, що питання ВПО будуть нарешті вирішуватися та матимуть позитивний характер. Бажаю наснаги та успіху ініціативної групи у досягненні нелегкої мети, а саме це – інтеграція ВПО і місцеву громаду. Ми слухали коментар переселенки з Донецька Оксани Камишевої про ті проблеми внутрішньопереміщених осіб, які саме зараз на часі. Отож, проблеми з житлом. Як саме зараз вони вирішуються? Я хотіла би наголосити на тому, що у зв'язку з карантином фінансування основної програми, яка до цього часу була надією якоїсь частини переселенців і доступне житло, вона скорочена, фінансування відмінили. Тобто було виділено на початку року, заплановано виділення 100 мільйонів гривень, і у зв'язку з карантином це фінансування закрили. Це перше. Ми зі свого боку вважаємо і будемо приймати якісь кроки в тому, щоб це фінансування відновили, тому що ми вважаємо, що це неправильно забирати гроші у той такої категорії, як внутрішньо переміщені особи. Вона є пільговою і найбільшою категорією, і зараз яка саме потребує цього житла. Минулого року на цю програму також виділяли 100 мільйонів, але вона була дофінансована, і ще 200 мільйонів на неї виділяли. А цього року забрали навіть ті 100 мільйонів на цю програму. Щодо іншої програми, ще є така програма 30 на 70, вона забезпечується субвенції національного бюджету, державного бюджету і місцевого бюджету. На цю програму було виділено 20 мільйонів цього року, але вони вже були 20 мільйонів на всю країну, тобто це не на Запоріжжя, на всю країну. Але перше, наша місцева влада не подалася на цю програму, саме це є одним із таких ключових моментів, який ми хочемо вирішити створенням нашого консультаційного органу. Місцева влада Запоріжжя просто чи не знала, що воно таке існує, чи не сприймала це як якийсь пріоритет. Тобто потреби переселенців у такому тимчасовому житлі, це програма фінансування тимчасового житла, вони були просто проігноровані. Тому ми вважаємо однією зі своїх першочергових завдань – це ініціювання такої програми наступного року, щоб вона була, щоб був запит від місцевої ради саме Запоріжжя, тому що в Запорізькій області Приморськ і Бердянськ, вони подавались на таку програму, вони отримали фінансування, купили житло, яке зараз забезпечує родини переселенців тимчасовим житлом. Тобто там є якісь умови, коли вони проживають якийсь термін, потім вони це житло передається і більш потребуючим. Тобто якщо люди закрили свої перші чергові потреби, вони виселяються з цього житла. Тобто є таке соціальне житло, і ми хотіли б дуже, щоб ця програма запрацювала у Запоріжжі. Кривий Ріг, він має найбільш таку позитивну статистику згідно цієї програми. Вони купили минулого року 15 квартир і для таких потреб. Якщо у слухачів або глядачів Суспільного є свої пропозиції, ви можете теж їх надавати в прямому ефірі за нашими координатами 233-2011, код Запоріжжя 061, це телефон студійний. Або ж можете долучатися і вже коментувати на нашому ютуб-каналі Суспільне Запоріжжя або офіційному сайті zp.suspilne.media. Нагадаємо, що сьогодні з нами Світлана Ванюхіна, співзасновниця громадської організації «Донбаська ініціатива міст», та Олена Макая, соціальний працівник благодійної організації «Благодійний фонд сподівання». Говоримо ми про створення консультаційної ради для внутрішньопереміщених осіб у Запоріжжі. Щодо пропозицій, хотілося запитати, якщо серед внутрішньопереміщених осіб є свої пропозиції, як вони можуть до вас їх донести? Просто звернутися до нас. Це можна зробити
у Фейсбуці, наприклад. А ще я вам хочу сказати, що переселенці між собою дуже добре спілкуються, то ми всі майже друг друга знаємо. А ще буде на сайті мерії розташована кнопка нашої консультаційної ради, і люди зможуть туди перейти по цих перенаправленнях і дізнатися ту інформацію, яку вони бажають дізнатись, або залишити свій відгук. Наша сторінка у Фейсбуці називається, так і називається, консультаційна рада ВПО у Запоріжжі. Можна писати там у особисті повідомлення, саме я приймаю ці повідомлення і обробляю. Тому, якщо хочете, можете додаватися до нас у друзі, ми завжди відкриті і завжди готові співпрацювати і приймати до лав нашої ініціативної групи активних громадян, яких ще ми не знаємо. Тому дуже просимо. І хочу зазначити, що в нашій консультаційній раді є також місцеві жителі. У нас є юрист, який долучився до консультаційної ради, і саме з питань правових ми переадресовуємо йому ці питання. Це право на захист організації, це спеціаліст цієї організації. До речі, хто ще увійшов до складу ради, адже там не тільки громадський сектор? Так, там з боку переселенців це наша ініціативна група, представники різних організацій громадських, благодійних, правових. Також в консультаційну раду увійшли комітети та представники саме міської ради та комітетів, які ми запитували, щоб вони були присутні і щоб рішення, які ми приймалися, були оприлюднені саме в цієї компанії людей, які можуть бути корисні для нашої діяльності, і ми для них також можемо бути корисними, щоб вони, от так як трапилося з цією програмою 30 на 70, щоб вони не пропускали важливу інформацію і щоб вони приймали участь, тому що це також і іміджевий компонент, тому що зараз будуть от вибори скоро місцеві, і переселенці повинні розуміти, що про них хтось про них думає, хтось може про них подбати, і що це не ті люди, які десь там за дверима, а що вони тут, в нашому домі, в нашому Запоріжжі. Як працюватиме консультаційна рада? Якими мають бути перші кроки після офіційного статусу? Перший крок наш буде вже в понеділок, у нас буде перше засідання консультаційної ради, ми зараз працюємо над стратегією, там буде оприлюднена основні кроки, стратегічні наші цілі, будемо затверджувати це документально, щоб це був якийсь протокол, яким ми можемо керуватися, якому слідувати. Також ми ще у нас такий є, Олена в цьому зазначила, момент, коли ми хочемо, щоб інформація стосовно переселенців, вона була централізована на сайті міськради. Так, ми там хочемо, щоб там було все зручно, ми будемо якось прикладати зусиль, щоб це було саме зручно, щоб людина змогла знайти цю кнопку, яку ми так образно називаємо кнопкою, і також там буде інформація стосовно нашої діяльності і наших планів. А що саме будемо робити вперше, це буде визначено після того, як пройде це анкетування, ми будемо бачити, які потреби найперші, і з цього будемо виходити і будемо вирішувати наболіліші питання. Скільки рада буде зустрічатися разів на місяць? Чи навіть, можливо, разів на рік? Раз на місяць – це однозначно, але якщо буде потреба, то буде зустрічатися частіше. Я хочу сказати, що ми, якщо ми з ініціативною групою постійно на зв'язку, ми спілкуємося, і у нас постійно зараз Zoom-зустрічі, раніше це були живі зустрічі, тобто перед тим, як якесь засідання планувати, ми дуже ретельно готуємось до нього, щоб воно було максимально ефективним, а щоб це не було просто витрата часу ні нашого, ні міськради, щоб це було максимально ефективно. Хочу ще, я вспомнила. Ще один момент, який ми хочемо в нашій раді вирішувати, це моніторинг та аудит місцевих програм соціальних, саме соціальних програм. До нас звертаються люди з такими запитами, що вони звертаються по допомогу, як категорії
ті, які, наприклад, люди живуть з інвалідністю першої групи, вони мають якусь право на допомогу саме місцевих програм, тобто там десь не прописано просто, що людина з статусом ВПО може звернутися. Їм відмовляють з приводу того, що у них немає прописки реєстрації Запоріжжя. Хоча ці люди, вони також, окрім того, що вони переселенці, у них ще є проблеми зі здоров'ям, і їм ця допомога, навіть якщо вона одноразова і дуже скромна, вона їм також потрібна, але люди дуже ображені на владу. Саме з таких, у нас є навіть два таких зареєстрованих болючі кейси, які ми хочемо також на цьому наголосити, що ми будемо ці програми також моніторити і докладати зусиль, щоб там були враховані переселенці. До речі, у нас є ще один коментар Оксани Скиби, яка з родиною приїхала до Запоріжжя у 2014 році, і вона розповість про проблеми у статусі ВПО. Протягом цих 6 років більшість питань вже або вирішено, або відійшло на другий план. А от проблема житла стала ще гострішою. Якщо взяти мою родину, то все своє свідоме доросле життя ми жили окремо від батьків. А в Запоріжжі в одній квартирі нас опинились 3 покоління. Адже знімати 3 квартири – то практично нереально. А час іде, ми вже стали старшими на 6 років. Що далі? Крім того, ми багато в чому залежимо від господарів житла. Карантин ще більше виявив цю залежність. Наприклад, для власників житла уряд зробив деякі послаблення щодо строків сплати комунальних послуг. Але для нас нічого не змінилось. Крім того, в моєму ж оточенні є люди, яким навпаки підняли орендну плату або попросили сплатити раніше, оскільки в багатьох з'явились певні фінансові труднощі. Ті житлові програми, які діють на сьогодні, в більшості розраховані на працездатну молодь. А категорія людей предпенсійного та пенсійного віку, ще більшість, багато з них мають інвалідність, не мають можливості скористатись цими програмами. І коли я через Фейсбук, потім від знайомих довідалась про створення Ради внутрішньопереміщених осіб при Запорізькій міській раді, це дало надію на те, що зроблений перший крок до відкритого предметного діалогу щодо пошуку рішень для покращення умов життя ВПО, вирішення певних соціальних проблем, проблем з дітьми на місцевому рівні. Щиро бажаю всім членам цієї ради наснаги, успіхів і конструктивного діалогу з владою. Це був коментар Оксани Скиби, переселенки, про проблеми у статусі внутрішньопереміщених осіб. Отож, чи є надія на конструктивний діалог з владою у вирішенні нагальних проблем? Сподіваюся, що так. Нас дуже добре прийняли, нам все дуже швидко, я вважаю, зробили, оформили цю раду. І я сподіваюся, що так, з нами будуть працювати, і ми щось зможемо зрушити з місця і якось покращити життя переселенців в ліпшу сторону, бо ми такі самі українці. Ми живемо тут в Запоріжжі, ми вже вважаємо себе запоріжцями. У нас є тільки деякі запитання, які потрібно вирішити. Дехто каже, що у місцевих також такі самі проблеми. Так, вони є і в місцевих. Але в нас все це було. Ми жили своїм життям. Раптом почалась війна, і ми все це втратили. І зараз нам дуже важко почати все спочатку, бо тут і психологічні проблеми, і ми вже не молоді багато, тому нам потрібна ця допомога. І я сподіваюся, що влада піде нам на зустріч і допоможе в цьому. Ми вже почали говорити про моніторинг. Чи буде якийсь контроль консультаційної ради над вами вже? Чи будуть контролювати? Можливо, ви питання будете розглядати не ті, які потрібно в першу чергу? Наголосити, що ми консультаційно-дорадчий орган місцевої ради, який заснувала ініціативна група. У нас є внутрішній контроль, тобто кожен з нас контролює іншого, тому що у нас прописані в положенні ті напрямки, які ми в першу чергу повинні відпрацьовувати. Я хотіла ще згадала один момент, який ми не обговорили. Це саме адвокаційна кампанія
з питань голосування на місцевих виборах. Наша організація «Міст», вона приймала участь у цій адвокаційній кампанії, і зараз на національному рівні вже прийняті закони, постанови, тобто все зроблено таким чином, що ми зможемо з 1 липня вже змінювати адресу для того, щоб голосувати на місцевих виборах. Цього раніше ми зробити не могли. Я гадаю, що на Суспільному ми ще будемо зачіпати цю тему і більш детальніше говорити. На цьому ж будемо вже завершувати програму «Між нами» в рамках проєкту «Радіо День». Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про створення консультаційної ради внутрішньопереміщених осіб у Запоріжжі, і з нами були Світлана Ванюхіна, співзасновниця громадської організації «Донбаська ініціатива «Міст» та Олена Макая, соціальний працівник благодійної організації «Благодійний фонд сподівання». В студії дуже працювали. Дякуємо вам. І в студії з нашими сьогоднішніми експертами працювали Олександр Пашненко та Поліна Сніжна. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».